Шановні друзі, шановні сябри, для мене вельми великий гонор мати можливість повітати вас, удільників уже 5-х бандерівських читаннів. Вельми велика подяка персонально пану Юрію, з яким ми давно спрацовничаємо, за запрошення, щоб ми могли так само поудільничати в цих читаннях. І я вельми сподіваюся, що белорусские и политики, и навуковцы, они стало будут принимать удел в таких мероприятиях, бо натурально, коли мы кажем про Балто-Чорноморську супольність, а это ідея, яку завсёды отстоював белорусский національно-визвольний рух, то мусить бути контакти на різних рівнях, ці контакти весь час повинні відбуватися. Ми, наколькі це можливо, проводимо акції. В тим ліку Рух Солідарності разом традиційно проводить акції в Україні. Колеги про це ведають і в Києві, і во Львові. Мусить не випадково, от за останні 2 тижні ми організовували 22 студеня, так уже на нашій мові місяць січень, поїздку білоруських націоналістів на могилу Героя України Михася Жизневського, а 1 лютого в столиці Литви Вільнюсі ушановували пам'ять і керівника повстання 1863-64 года Костуся Калиновского. І була якраз годовина 155-я початка повстання. Бо іменно це оттуль починається білоруський національно-визвольний рух. Оттуль йде заповіт Костуся Калиновского нам, білоруським націоналістам, що не буде ліпшої долі мой народе до того часу, поки на тобой буде москаль. Бо не глядячи на то, что свет глобальный, проблемы засталися старые. То, что надруковано в академичных іще словников, коли была махшимость, и то, что так подобалося некоторым нашим коллегам в Украине, старая белорусская примовка «тату, лезет чорт у хату, аби не москаль». Але вертаюся до наукових проблем і історичних проблем. Я вельми просив би пана Юрія і організаторів сьогоднішніх читань звернути увагу, що 15 лютого, вже на наступному тижні, буде великий юбілей у братнього литовського народу – 100-годдя незалежності. Тому, мусить, варто було б від ім'я удільників сьогоднішніх читань так само привітати братній нам народ і так само, я думаю, шановне господарство, не треба забувати, що юбілею буде шмат. Саме велике свято для білоруських націоналістів – це день 25 сікавіка, 25 березня, День Білоруської Народної Республіки, День волі. Я і Ігор Ляльков, який буде так само доклад читати, входимо в оргкомітет сьогодні проведення цього мероприємства в Мінську. Я вельми запрошую депутатів, коли є така можливість, щоб вони все-таки присутничали на Білоруському дні волі. Тому що за 23 роки Лукашенківської диктатури білоруські націоналісти завсюди проводили вуличні акції в цей день, і двічі депутати Верховної Ради України доїжджали до сусідньої країни. Тому вельми запрошую, бо, на жаль, простих людей зараз запросити в нашу країну я не можу, не так там зараз безпечно, але ж депутати, коли вони будуть працювати в посольстві України, вони будуть оборонені. Бо задачі наші засталися раніше. На жаль, зараз в світі робиться криху менш свободи, ніж раніше. Але, як казали раніше, свобода народам, свобода людини. Тому, шановне господарство, поспіху вам. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Слава нації! Смерть ворогам!